Маленькі жителі півночі Одещини на запрошення народного депутата Олексія Гончаренка завітали до Верховної Ради. Там і провели екскурсію парламентом. Більшість школярів – переможці, ініційованим нардепом конкурсу, завданням якого було намалювати малюнок або ж скласти вірш. Учні приїхали з півночі Одещини – з Балти, Кодими, Окнянського, Подільського та Савранського районів. Окрім Верховної Ради, діти разом з батьками мали цікаву програму по столиці та поспілкувались з народними депутатами. Перш ніж поцікавитися роботою народного обранця, зайшовши до парламенту, діти відразу ж почали фотографуватись. Наша гордість. Наша гордість. Ти вже зробив селфі з депутатом чи ні? Так. Зробив. А які тебе враження від ради, що ти прийшов? Що тобі сподобалось? То, що гарно. А це Кузьменка Ліза, селище Соболівка Подільського району. Приїхала до парламенту з мамою. Каже, цікавитися літературою, тому вирішила взяти участь у конкурсі. Над темою довго не роздумувала, як Шевченка вирішила взятись за пензлик. Та додає, раду від відео вперше. Вона надіслала малюнок, комікс, і виграла поїздку до Верховної Ради. А, Ліза, скажи, а які перші враження від того, що ти потрапила сюди в Раду? Ну, дуже позитивні, тому що ніколи тут не була, і я завжди мріяла побувати і в Києві, і взагалі будь-де. Серед запрошених дітей також подільський школяр Богдан Коновалов, що за друге місце отримав 10 тисяч гривень призових. Олексій Гончаренко зазначив, конкурс покликаний розвивати молодь. Та додає, саме для таких обдарованих і відчинені двері парламенту. Я уверен, что некоторые из них будут здесь работать. Кто-то может быть как помощник, кто-то как эксперт, а кто-то и как народный депутат Украины. Потому что это действительно наши лучшие из лучших. Это классные ребята, которыми мы гордимся. Даний конкурс не єдиний захід у програмі розвитку молоді. Окрім цього, народний депутат Олексій Гончаренко продовжить програму щодо розвитку освіти на півночі Одещини. В планах заміна вікон в школах, будівництво спорткомплексу та кінотеатру в Балті та облаштування дитячих і спортивних майданчиків Одещини. З Києва Денис Традецький, Олександр Фролов, Думська ТВ.